команда. Они еще с таким составом лет 10 чемпионами не будут. Ну, я имею в виду, что усиляться надо. А тренер? Тренер хорош. Ну, ты же видишь, Сити какой. Сити там вообще на голову сильнее всех. И по игре, и по составу, и по всему. Вы ездили туда, на Манчестер Юнайтед, на стадион? Нет, я там с ними... Нет, в Сити мы играл, а там нет. Сейчас душа болит за Манчестер Юнайтед, что так не вдається? Я за них переживаю, за них, ну... Вы киберфутбол, вы больше киберхоккей, как мы говорили, да? Я больше хоккей люблю, но я более-менее нормально играю. А вот футбол, честно, вообще не умею. Я не знаю, как я буду играть. Буду отбиваться, наверное. Виталик вам пояснил клавиши? Ну, примерно, да. Это пас, да, это удар. Да, да. Это навес. А вынос где? Навесом ноликом. Ну, можна ударом, навесом виносити той той. Это скорее. Так, я дивлюсь, Валера, опонент Євгена Хачаріді сміється, але рано сміється, Валера. І забуває ще, видите, помнять ще. Людина стільки років віддала клубу, і я впевнений, що зараз би він також не завадив. Тому, ну, коли Женя у старті, мене, от особисто в мене взагалі було все спокійно, а от коли, особливо з Лаціо, коли на виїзді 2-2, я не побачив, що його в стартовому складі. Знайти футболістів в Києві зараз дуже тяжко, українських саме. Ті, що в Лізі чемпіонів, ясно, що вони зараз їм не до кібертурніру. І просто Женю попросили приїхати, реально, тому що нікого немає. І Женя, дякую йому, що він пішов на зустріч, тому що це такий соціальний проєкт, як я вже говорив, Фокстроту, футбольного клубу «Динамо» та «Футбол Хаб». Тому сказали, що якщо все буде погано, то ти маєш підключитись. Я поки смотрю за 7 минут, як суперник поки навіть м'яч не потрогав, тільки-тока, тому я думаю, Женя зараз сам може справитися. Так, провал у захисті. Правий фланг Ліверпуля. Жень, треба щось там зрізати. Йой-йой-йой, так воротар Дехея. Так, Дехея, ну, це найкращий воротар ФІФА. Поэтому бувають такі матчі, коли чоловік реально грає слабіше, ну, Дехея просто йому затаскує весь матч. Ну, поэтому Кращий? Мені теж дуже подобається. Манчестер реально в даному випадку був, наверное, лучший вибір, якраз Дехея, наверное, Манчестер, Іспанія, наверное, лучший варіант був. Там, де Дехея, якраз, я думаю, він може. Плюс Ліверпуль, он только в этом сезоне так мощно сыграл, там финал Лиги Чемпионов, Салах очень круто играет, но в FIFA Ливерпуль пока не такой сильный, как в жизни. Поэтому... Еще не прокачалось. Да, они еще не прокачались, и Ливерпуль реально там завершение может лежать. Ну, а Дехея может тащить. Женька, это Ливерпуль не прокачанный еще в FIFA? Чего? Мы за не прокачали вообще. Не такие сильные, как в житті, что он в финале зараз. Може бути, я не знаю, я PlayStation не сильно це. Так, ми будемо... Це хороша команда. Не будемо відволікати, тому що вже не серйозна зараз боротьба, не на життя, а на смерть. Валера, як все проходить? Чудово, Женя не так погано грає, я вам скажу. Чи це я не можу роздублити, чи ну, Женя... Ну, чи, пару пасів може зв'язати. Нормальний, ну, посередній рівень, точно не якийсь там ОК на сленгу нуб. От бачите, першого лівого менця мене. Ну, я думаю, тут ще нічого не вирішено далеко. Ну, Роберто Фірміно, Бобі. Не щастить, відверто зараз не щастить. Сподіваюся, що Фірміно сьогодні в матчі на нескавлені пісню почастить більше, і він заб'є обов'язково. Переду, і є, все чудово. Перший тайм, я дивлюсь, тримається, і по ударам. Так. Да. Мені вже, я кажу, якщо він передасть жостик, то моя радість може дуже швидко закінчитись. Тому хоча б гол потрібно забити. Мохамед Салах. Що витворяє Давид? Садіо, о, мане, співають. And Bobby Firmino, and we sold Coutinho. Салах, о, мане, да. В фан-зоні просто чудовий вболівальник Ліверпуля, стільки пісень. Шкода, що я не знаю тексти всіх, а коли щось знайоме лунає, обов'язково підспівуємо, тому що, ну, просто я поки що таких груп великих вболівальників реально не зустрічав на Майдані. От, майже весь Київ ці дні червоний, тому
сподіваємося, що сьогодні це дасть свої плоди і Ліверпуль виграє свою шосту Лігу чемпіонів. Ще один момент у Ліверпуля, повз ворота зараз. Не забуває з робочою лівою. Ну, кажу, от краще хай зараз не забувають, і я буду задоволений. Зараз не так важливо це як. Друзі, до речі, сьогодні Футбол Хаб будемо дуже активно висвітлювати фінал Ліги Чемпіонів. Будьте з нами, з 2:30 велика студія на Майдані стартує наша. Перший тайм. Ну що? Перший тайм. Що робимо, Жень? Так ти фінал назбираєшся на телефон чи що? Так що як робимо? Да? Ні, так ти виграєш, так ти виграєш. Ні, не виграю, не виграю точно, я пусть професіонал зіграє. А потім ти сядеш чи що? Да? Давай, зроби 2-1 просить, і Женя продовжить. Так, краще 3-1. Да, краще 3-1, щоб зазор. Бач, як Женя залишає шанс для фіналу. І тоді фінал. Жень, ну велика різниця хокей і футбол, кіберфутбол. Для мене, так, да, тому що я хокей граю, я там вже кожну кнопку знаю. А тут чуть по-другому. Ну нічого, достойно 1-0, думав, буде хуже. Жень, як у вас взагалі настрій? А тут тактичні заміни поки, так? Да? Як у вас настрій? Тому що багато хто... Ви ж самі зараз тренуєтесь, так, наскільки я розумію взагалі? Так, да, індивідуально. Там займаюся тренером. Ну, для себе, я ж розумію, мені це треба. Вчора вийшло ваше інтерв'ю, ви сказали, що половину щось не те, так? Да? Не так? Я сказав, там матеріал на стадіон, хороше встановлення, то есть. Состав хороший, як я знаю, вони будуть далі креплятися, так що... Дар'ю, з вами теж можливо? Ну, я не знаю, пишуть, я не знаю, все можливо. Тобто, посмотрим, время покаже. Сьогодні хочеться в фіналі зіграти? Не Ліги Чемпіонів, а Кіберліги Чемпіонів. Чесно, я плохо граю, я б краще посмотрю. Я б не сказав, що ви погано граєте. Тут Валера ніч не спав, тренувався. Валеру трошки знищили зараз. От в «Динамо» завжди найкраще грав цей історії. Макси грав, Ярмоленко я хорошо граю, знаю. Тут вони вдвоєм, по-моєму. Говорять, що ви в тенісі. Так, дуже сильно. Просто не було добре. Я брав інтерв'ю колись у Чубарова. Ви не читали, він розповідав. Є школ, так, щоб ви розумів. Готувався к сезону. А є отаке, знаєте, що як от вийшли з цієї стихії, да, постійно ясно така увага, напруга. А тут вам цього не вистачало, да? Можна сказати? Ну, що таке, да, є, звісно. Ти вже коли привикаєш к одному, то да. Ну, нічого страшного. Це життя, і життя не останавливається. Я не перший, знаєте, я не останній, так що це таке діло. Я дивлюся, що Віталік не може зрівняти поки що рахунок, да? Тобто Валери не такий же і... Та, нічого. Не знаю. Просто я не розумію, хто... Ну, видно, що чоловік сильніше, але не може зламати оборону. В Counter-Strike ви граєте? Граю, ну плохо даже. Ну, получше, ніж футбол. Батани тебе. Вони з комп'ютером, вони ж комп'ютером не ворончик. Вони, знаєте, не сплять, а до утра грають. Ну, футболи, Counter-Strike. Потім очі на тренування. Так, потім такі, потім я з полполя м'ячі пропускаю. Да. Максим, ви чули? От Карпашка. Це все був PlayStation, я зрозумів. А потім м'якушка буде забивати 40 метрів. Це на больний мозоль, Жень. Ти намертво, знаєш, контратаку робити, а він... А що? Тут пішли провокаційні моменти, а це вже не кіберфутбол пішов. Весело. Сьогодні в фіналі, які думки взагалі про Лігу Чемпіонів реально? Ну, не знаю. Буду болити за Реал вже, ну, це тяжела гра буде. Хоть мені подобається Клоп як тренер. Що до Моріалу? А я от вчора, чесно кажучи, на Зідана подивився. От, мені сподобалася його якось філософія, аура. Те, як він з футболістами. Він навіть вийшов в кінці, вони там пробивали, він давав паси, так? Тобто він... Може, до інвентарю. Всі ж футболісти за нього. Навіть коли в чемпіонаті були провали, виграв. Тобто, много очков вони потеряли ненужних. І кожен футболіст, ніхто не хоче, щоб він ходив. Тобто там хороша, видать, атмосфера, він знає кожному підход. І... Не зря, що він виграв много чого вже з Реалу. Хоча він тільки прийшов, ніхто від того не чекав. Були більш імениті тренера, не мав нічого робити. Як от тренеру так тримати? От багато говорять, що там в
Динамо часто, да, не було такої, от, так не поважали, да, тренера. Це ж дуже важко протримати стільки сезонів і такі люди високого рівня. Не знаю, якось треба розговорювати, так, не знаю, то вважають, уваження, не знаю, не можу тому сказати. Кожен подивився свій характер, тобто, подивився теж на постраждається. Валера проходить. Нічого, це що, договорняк був якийсь чи що? Здача? Так, хорошо, Валера в фіналі. Валера в фіналі. Ви, Жень, ви ще побудете, ми в кінці сфотографуємося, да? Є ще час. Да. Хто зараз? Да. Це півфінал, да? Півфінал. Сань, сідайте. Да, ви в півфіналі. Тими ж командами чи ви інші обираєте? Реал? Знову іспанський футбол. Атлетико, Мадрид, Реал. Так, Женя повертається, тому що йому цікаво. Подивитися на ботанів, да, хто, як ви сказали? Ну, я знаю, Макс Арше грає, Саня Віжу теж нічого грає. Так, Валера, ну що ви скажете, як ви обіграли Женю, який, в принципі, перший тайм серйозно провів, і Віталіку не програли, професійному кіберспортсмену? Це, ну, дуже велике здивування для мене, як я зміг вистояти, тому що, як я розумію, це не пропатчена версія, це, ну, саме найперша, а от зараз, на станом на травень 2018 року, там її випустило вже, ну, дуже багато патчів, і я от сів і як зовсім іншу гру наче зіграв, але, ну, якось вдалося, я не знаю, Сталінград чи що це було, ну, ні, ну, начебто я не ставив авто, ну, в кінці на останні хвилини, а так намагався сам атакувати, тому я не скажу, що це я просто там відбивався або тягнув час. Я задоволений навіть другим таймом більше, хоча його не виграв, ніж першим, тому що, ну, Жені забив гол, так, виграв, але, ну, ця нічия в одному із таймів проти Мухи, вона варта куди більшого і дуже так приємно аж для себе. Так, звичайно, в деяких моментах відскочив, як кажуть, коли була стійка від Лукаку, там від Решфорда, але, в принципі, я також міг забити, тому я вважаю, нічия цілком заслужена, я дуже цьому задоволений, побачимо, що буде в фіналі. Сильно засмутили, що вилетіли? Та ні, ну, Максим просто на хорошому рівні грає, то без питань. Ви часто граєте взагалі? Так, буває, по вихідним граю, але, ну, щоб професійний рівень, то, мабуть, ні. Я розказав, що для нього це така честь зіграти з футболістами, для вас як от таку історію потрапити, виграти такий приз? Ну, добре, краще звичайно, з Кочеріді було зіграти. Легше? Ну, я думаю так, ну, судячи з цього, що я бачив, то з Кочеріді було б нормально грати. Так, у нас почався уже матч півфінальний, Атлетико Мадрид, Реал Мадрид, і я Віталіку на хвилину даю зараз оцінити, що відбувається. У нас мадридське дербі. Макс грає той же командою, яка грала в фіналі Атлетико. По його словам, дуже круто команда в защиті грає, в принципі, согласен. Вот. Вторая соперник грає Реалом Мадридом. То есть у нас мадридське дербі. Класика, можна сказати. Дуже цікаво буде посмотреть. Ребята дуже уверенно пройшли 1-4. І... скажем так, исход вообще непредсказуемый будет. В центрі був Роналдо, можна було б подати би, да, на нього, ну. Роналдо на подачі. Ну, Макс, кстати, говорив, в Атлетико дуже сильна защита. Я би сказав, Реал взагалі нічим не виступає. Ну, вратарь, да, ну, вратарь. Вратарю ж потрібно ще поворотом ударити, щоб він привів, а защиту потрібно пройти.
Жень, пока по игре, какие ставочки? Пока мне по мере реал чуть посильнее, да. Чуть-чуть. Преимущество есть небольшое. Похоже чем-то, да, на матч Реала Атлетико в чемпионате Испании. Ну, Атлетико такая команда, она может ждать, потом Гризман убежит один раз и все. Как думаешь, кто выиграет этот матч? Мне кажется, выиграет Реал за счет большого подборочника, но максимум, мне кажется, не получится. За счет Роналду выиграет? Да, за счет какого-то, да, дальнего удара может выиграть, но максимум. Кто вы думаете, что выиграет Максим? Максим, да. Атлетико? Не смог. Скажете про рівень гравців? Футболістів у кіберфутболі. Ну, в принципі, доволі, ну, мене б грав вже все. Вже, как бы, тут, по-любому краще мене грає, а остальних, ну, не знаю. Треба з ними, ну, лично зіграти, щоб зрозуміти, який у них рівень. Тому що від ігри к ігрі, ну, може все відрізнятися. Жартували, що футболістів одно багато часу, да, вільного, що так добре грають? Ну, більше, ніж у там, людей, які в офісі працюють, условно. Ну, я так думаю, по крайней мере, я не знаю. Як вам зіграти проти футболістів? Боліваєте за Динамо? Ну, скажімо так, я давно не наблюдаю за українським чемпіонатом, щоб там болеть за Динамо або за Шахтер, тому я болів за Криворський Кривбас, але, увы, і ах, його вже нет. Вот. А в принципі, зіграти з ребятами, ну, да, интересно, просто тому що у них, ну, це как бы, немного другое видение цієї гри, тому що вони вживу це лучше знають. Тому интересно. Як дізналися про Футбол Хаб і про цей турнір взагалі? Ну, я підписав на страничку в Фейсбуці і так і узнав. Стежите за всім, що відбувається завдяки? Ну, так, да, я смотрю за страничкою Футбол Хаба, пару раз смотрел там кілька рубрик, вот, поэтому, ну, да, можна сказати, слежу. Чого хочеться більше на Футбол Хабі? Ну, технічні или деревянні, но щоб там були футболісти більш технічні, ніж деревянні. Коноплянка, Зінченко. Просто, ну, когда смотришь, когда ребята не могут там с центра поля вообще ни разу попасть, ну, по воротам, то это как-то немножко странно. Караскаль буду незабаром, розкриємо вам. Посмотрим на него. Саш, ну что, як гра йде ваша? Нормально, преимущество у меня, конечно. У вас же Реал, тут Атлетико за рахунок іншого бере. Це что? Я кажу, у вас Реал, а Атлетико за рахунок іншого бере. Да-да. Ну, сейчас не знаю, сейчас. Уй, опасно не знаю, щоб не пропустити. Тобто по контролю м'яча Олександр Андрієвський перемагає. Да. Ну, по моментам, конечно. Макс без удару вообще-то. Не знаю, за счет чего он хочет взять. Одна контра и все вырешено, да? Да, так как Атлетико умеет. Ну ничего, у меня Криштиану есть. Сейчас решит момент. Не старенький Криштиану? Не, ну да. Он уже лет 15 не старенький. На уровне. Старенький в Александрії. Да, в Александрії. Ну. Ой! Мастерства не хватает, для вас. Или у меня. Бачу, напружена гра така серйозна йде. Тобі не можна помилятися взагалі. Продовження, так? Да? Чи пенальті? Що хлопці обирають? Золотий гол. Золотий гол? Да, в принципі, у нас час на золотий гол є. Равна гра, може, з небольшим преимуществом Реала. Ну, так, особо моментів нету. Хто вашу люб... В житті вони грають теж. Вони мені постійно рубняють, особливо без моментів. Неступчива гра. Хто ваш улюблений експерт футбольний? В Україні? Як говорять, нету. Ще, ну, не хочу на це говорити. Ну, якщо я хочу за це говорити, то... У нас нет. Ну как? Ну как експерт? Более-менее, я можу сказати, тільки адекватний. Ну, Вацком более-менее адекватний. Ну, он так пытается все по делу говорить. Знаете, есть эксперты с предвзятостью какой-то, знаете. То есть вот так, короче. Ну, так, чтобы даже взять русских экспертов, ну, не на голову сильно. Русских. Ну, вот канал НТВ, они на голову сильно.
особенно я смотрю там русский футбол. Ну, они же комментируют Испанию, Англию, то есть там. Они очень хорошо комментируют. То есть все четко, нет никому симпатии, все вообще, все по делу. А у нас, ты знаешь, футбол один, футбол два, а что они. Багато симпатій. Це ж очевидно. Так, мені. А ось і шанс у атлі. Як ти обращаєш? Така заруба в півфіналі, звісно. Хто з Валерою зустрінеться там уже за телефон. Я програю, не буде. Валера без телефона додому? Так, не буде. Я думав сильніше. Я грати не буду. От момент. Ай, сі-сі. Ай-яй-яй-яй-яй. Олександр Андрієвський забиває, Реал Мадрид. Зараз не розібрався. Ворота, ні, я думав, що Макс Реал. Да, Андрій, ну, кстати, на 2 плюс 2 там експерти, мені кажется, посильнее. Ну, не то, що там вони там, може, ближче к Динамо. Сзади. Ну, я... От говорить Динамовський, Саша Алієв сказав, що тут Динамовське. Динамовське 2 плюс 2. Динамовське. Ні, ну, може, да, я можу до симпатії більше, знаєте, там, ніж Шахтеру. Ну, вони, мені кажется, більш-менш... Вони теж критикують, правда? А, теж буде, звісно. Конечно, тоже критикуют, и мне, например, не больше нравится, как они рассуждают о футболе, как они размышляют, что вот так. Так, у нас не так багато часу в півфіналі залишається. 1-0 Реал веде. Олександр Андрієвський перемагає у цій боротьбі за телефон. Спішно та ігрою, блін. Так, заміну, так? Да? Нічого собі, тут я бачу серйозний дуже підхід. Та Реал продовжує атакувати контра Атлетіко. Треба бігти, щось не біжить взагалі Грізман. Сил немає у Грізмана. Біжить як з мішками. Ау, тут вихід. Бейл. Вратар вибігає. 2-0. Я думаю, доля фінального матчу в нас вирішена. Хто зіграє? Макс, я зі мною граю. Куди ти лізеш? Так, так. Маю ти, так. Були проблеми деякі з акредитацією, але сьогодні поспішаю. Але будемо розповідати все. Ви в центр міста йдете кудись погуляти, ні? Отож, виходить фінал Олександр Андрієвський. Не вставайте, одразу Валера підходить. Женя Хачильді говорить, що Валера стане солодкою булочкою. Солодкою булочкою чого? В фіналі. Що, мене легко виграє? Да. Ну, так. Це прогноз. Подивимося. Добре, дивимось тоді. А, я, до речі, Ліверпуль фінал. Зараз буде симуляція фіналу. О, якраз Ліверпуль Реал. Все не просто так. А ви що скажете, Валера? Ви думаєте, виграєте? Будемо битися за Ліверпуль, за всю червону частину Києва і Англії, за весь більшість. Ну, я впевнений, що більшість вболівальників у світі вболіває сьогодні за Ліверпуль, і тому віримо в Бобі, в Салаха і Мане, і решту хлопців, і головне, в Юргена Клопа. Саша, за що ви б'єтесь? Я за мадридську частину. За мадридську частину Києва, будемо говорити так. Її сьогодні менше. Я вам скажу своє враження. Я просто був десь на трьох фіналах, де Реал грав. І от можна сказати, що вболівальники Реала – це такі піжони. Тому що для них фінал Ліги Чемпіонів – це Динамо фінал Кубка України. Тобто, ну це… Да, типа, це як завжди. А от для Ліверпуля це подія дуже серйозна. І для Атлетіка Мадрид це була подія. Тобто це люди святкують цю штуку, вони її хочуть відчути, а для Реала вони грають. А, так, да, треба управління. Ну, матч. Змінившись? Так, да, потрібно управління поміняти, то що... Максима, засмутилися, що вилетіли? Ні. Ні, чого? По олімпійському принципу. Побіда, участі. Просто, до речі, вчора Зідана, Женя, Зідана запитали, говорить, а от як вам така напруга, ви можете переписати історію, ви вже переписали, тут ще крок зробити. Така напруга, він каже, так це навпаки краще. Подивитися, як ти витримаєш цю напругу, як буде. Він так спокійно взагалі дуже на це так подивився.
Я був, чесно кажучи, от просто цікаво на людину подивитися, як вона навіть реагує. Він дуже Барселона, Реал. Ми грали вдома, а к нам приїхала Барселона, і весь стадіон болів за Барселону. Так що. Ви вдома грали, так? Да? Так, да, на Ріазорі. Ну, це, звісно, ну, не передаваємо ощущення. Мені здається, що от гравцям, які зіграли в таких чемпіонатах, важко повертатися в чемпіонат України. Це моя точка зору. Чисто психологічно, правда, Жень? Не знаю, я там ще не був в Іспанії. Ну, що у нас в чемпіонаті? От як ви граєте? Ліга чемпіонів, а потім... Тисячі чоловік, і там були в стадіоні. І на такі команди, що взагалі не ходять болельщики наші. Сьогодні Динамо теж ходить, 4000-5000. Так, у нас фінальний матч розпочався, повторення фіналу. Будемо, уявимо собі, що ми на Олімпійському. До речі, на Олімпійському сьогодні буде красивий перформанс, багато розклали таких штучок, і дуже буде стадіон розфарбований. І Валера за Ліверпуль, а Олександр Андрієвський за Реал. Дуже Олександр зосереджений, я бачу. Максиму, ваш прогноз, хто виграє? Я думаю, Ліверпуль. Ліверпуль в цьому матчі, в кібертурнірі? Так. Женя, а ви казали навпаки? Реал. Віталік. Я теж думаю, Реал має виграти, але боротьба буде по-любому від Ліверпуля. Тим більше, Ліверпуль вже перший момент створив, такий полумомент. Не 100% удар, але можна було закінчити голом, скажімо так. Так, зараз поспілкуємося з оболівальниками трошки, дізнаємося їх точку зору про кібертурнір. Валентин до нас підходить. Ви в прямому ефірі на Футбол Хаб прийшли на кібертурнір до футболістів подивитися? Так. Подивитися, взяти автограф. Інтересно, в такому близі не бачив ніколи. Так, близько не бачили футболістів, так? Ні. Ви що скажете? Шакі. Кого найбільше хочете автограф взяти? Я вже взяла у Коваля. Кого хотіли? Хачеріді, Коваль? У всіх. У всіх. Хто ще? Скажете два слова нам про кібертурнір, загальні враження ваші? Ну, интересно. Люблю компьютерный футбол и Динамо люблю, поэтому пришел посмотреть, звезд наших вблизи увидеть. Все классно. Так, близко футболистов наших бачили раніше, чи вперше? Да, даже не припомню. Наверное, так близко нет. Як вони так в житті, в кібертурнір, як вам? Не знаю, неплохо, но видно, що фанати получше катають, у них більше свободного времени, наверное. Фокстрот влаштував таку ініціативу, нагадаю, що сьогодні... Фокстрот надає призи дитячій школі «Динамо» за те, що футболісти взяли участь. Ви б хотіли зіграти колись кіберфутбол з футболістами? Ну, якщо випаде такий шанс, то був би не проти. Дякую вам дуже. Дякую. Далі проходимо. Ви скажете це слово? Як вам подія? Подія дуже цікава в цілому загалом. Дуже цікаво, що Фокстрот влаштував таку акцію. Ми прийшли з сином підтримати футболістів, подивитися на те, як вони грають, такий футбол не вживу, не на полі, не живим м'ячом. Ну, взагалі цікаво. Цікаво. За кого вболівали з футболістів сьогодні? Сьогодні? Ну, за Женю Хачеріді, Максима Коваля вболівали. Ну, цікаво взагалі буде на Андрієвського теж подивитися взагалі, як вони грають, як вони вне поля себе показують. В цілому цікаво. Ви взяли автографи вже? Майже всіх взяв. Вже майже всі взяли, сьогодні не чітко відображено. Ще Хачеріді, Андріївський. Хто найбільша зірка в цій компанії? Ну, всі вони загалом від одного стоять, але, ну, як на мене, то Хачеріді, ну, краще. Номер один, так? Тобто ви чекаєте на Хачеріді зараз? Що? На Хачеріді чекаєте, так, більше? Так, мабуть, так. Дякую вам дуже. Повертаємось назад. 0-0. Сумні нулі, як колись сказав наш журналіст Василь Пихньо. Ми, друзі, 1-0! Реал! От Женя Хачеріді каже, що в футболі розбирається, що він бачить. Як колись Юрій Максимов казав, що я по походці бачу, чи це футболіст, чи ні?
Каже, він навіть ходить неправильно і все. Можна вже навіть перегляд не брати його, він вже йде неправильно. 1-0. Валера наш переможець акції і фіналіст пропускає. Віталій, ваша експертна оцінка. Віталік один з топ кіберфутболістів в Україні і серйозні має здобутки в європейському кіберфутболі теж на рівні. Що скажете по нашому фіналу? Ну, для мене поки прогнозуємо, тобто Реал Мадрид посильніше буде, ніж Ліверпуль. Вот. І учитывая то, що ребята дійшли до фіналу, вони дійшли не просто так, тобто, ну, кожен виграв якісь матчі, я рахував на рівну боротьбу, але конкретно в FIFA Реал Мадрид посильніше буде Ліверпуля. Поэтому пока вот, наверное, вот это вот сказывается. Также, наверное, как было в другом полуфинале, когда был Реал Атлетико. То есть Фе Реал посильнее Атлетико. Вот. Поэтому как раз вот эти вот ключевые игроки, Криштиану Роналду, Бейл, они реально решили. Ну, ребята, как кажется, сможет Ливерпуль отыграться? Ну, ничья может. Пенальти могут быть? Реал, да. Ну, эти подачи твои похожи на такую домашнюю заготовочку. Там просто еще игроки, которые хорошо вешают. Кстати, хорошо в этом матче Кейлор Нава стоит, отбивает. Обычно в FIFA есть такая проблема, когда вратари отбивают перед собой, прямо на ножку игроку, и они добивания в пустые ворота. А тут Навас отбивает прямо в сторону и не оставляет никаких шансов там добить или еще что-то сделать. Очень грамотно. Не, ну там такие удары, когда, знаешь, может повезти, да, может не повезти, а тут просто... Я же говорю, повторюсь, тут часто вратари перед собой отбивают прямо на ногу, то есть срабатывает какой-то скрипт, наверное, и... Вот неплохая атака могла получиться у Ливерпуля, но прочитал защитник Реала. Не, ну Рамос, наверное, топ-1 з обычных команд, топ-1 защитник. Така невеличка імпровізована автограф-сесія. Друзі, не забувайте, що сьогодні на Футбол Хаб великий футбольний день. В 2:30 стартує наш онлайн з Майдану. І будемо розповідати, як там фанати Ліверпуля, що відбувається у місті взагалі, які події відбуваються у Києві. Я знаю, що є проблеми дуже серйозні з квитками. Про це все ми будемо розповідати. Ну і пишіть в коментарях, як вам наш кіберфутбольний турнір. Сподобався, не сподобався. Для нас це дуже важливо. 2 хвилини останні додаткового часу. І Олександр Андрієвський дуже близький до того, щоб стати переможцем кібертурніру! Воу! Можемо покричати трошки. 2-0. І телефон все ближче і ближче. Можна вже сім-карту підбирати, в принципі. Саш, є телефон чи ні? Є. Дякую вам дуже. Зараз, хлопці, ми вас вітаємо, Олександр, ще зараз поговоримо. Одну хвилинку, маємо сфотографуватися всі разом. Це просто для того, щоб на пам'ять залишилось. Стійте на місці. Віталій, будь ласка. Ну що,
Поздравляю с победой. Спасибо, спасибо. Как было сложно? Конечно, сложно. Очень хорошие соперники. Но было принципиально Макса выиграть. Я понял. А вы до этого играли с Максом? Нет. Я видел, что он хорошо играет. Ну, Макс говорит, в Ultimate Team'е больше. Да, говорит, что у меня сильная команда. Надо будет с его командой как-то сыграть. Ну, он мне показывал, она сильная команда. На PlayStation играешь? Да. А ты на Xbox, да? Не, на PlayStation. Ну, ну, добавиться можно просто в этом. Да. Не, ну с тобой без шансов. Зараз вручаємо призи, переможець нашого кібертурніру Олександр Андрієвський. Давайте поаплодуємо його. Він отримує телефон від магазину Foxtrot. Ваші друга половинка дуже зраділа. Ну і нашим уболівальникам ми вручаємо маленькі колоночки. Ось хлопець. Поздравляємо. Теж поаплодуємо учасникам. Поздравляємо. Валері, учаснику, ну і Віталіку за допомогу. Футболісти «Динамо». Ні-ні-ні. От, Віталій. Да. Футболісти «Динамо» виграли для школи «Динамо» велику плазму. От ми її покажемо, ось вона тут стоїть. Тобто майбутнє покоління буде тактичні моменти розбирати ось на цьому телевізорі. В магазин Foxtrot дарує його дитячій школі. Хлопці, ми вам дуже дякуємо за те, що ви прийшли. Для нас це дуже важливо. Вас зараз чекає дуже велика аудиторія людей, які хочуть взяти у вас автографи. І так само магазин Foxtrot дарує дитячій школі «Динамо» ноутбук. Тому це соціальна акція. Дякуємо, що ви її підтримали. Ви можете потрошку давати вже загальну фотографію, да? Нам потрібна загальна фотографія, давай. Зараз я дам телефон, ми всі разом фотографуємось. Давайте, Олександр в центрі стане і сфотографуємось всі разом. Чи має хтось сісти, як? Сідай, може, да? Валера, Саша, сідайте, ви як фіналісти. Давай, вставай. Телефон же підіймися. Увага, увага. В прямому ефірі ми зараз фотографуємось. Дякуємо дуже. Можна роздавати вже автографи, забирати свої подарунки. Хто виграв, так. Да. Женя, дякую вам дуже. Ви не так і погано граєте в футбол. Кіберфутбол. Не футбол. Плохо, плохо. Плохо? Якби добре, то телефон був би ваш. Ну, може бути, так. Добре. Дякую, Жень. Автограф-сесію просять. Максима, засмучені, ні? Ні, наоборот, рад. Встретилися з друзями, поіграли. Дякую. Не відмовте людям в автограф. Реально багато людей дуже прийшло. Зараз ми. Олександре, вас можна два слова як переможця? Переможець, вітаємо вас. Спасибо большое, спасибо. Наскільки тяжко було, наскільки ви задоволені, що телефон виграли? Ну, если честно, всегда люблю играть PlayStation, FIFA, и как бы было очень интересно прийти сыграть с ребятами, поучаствовать. Вот. Ну и приятно, конечно, получить подарок такой. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли. Ви дуже допомогли нам, футбол-хабу, Фокстроту і дитячій школі «Динамо», клубу «Динамо». Друзі, залишайтесь з нами. Сьогодні великий онлайн. Футболістів наших починають розривати. І ми зараз зробимо організовано все, щоб нікого не розірвали. Дякую, залишайтесь з нами. На все добре.